Воскові свічки, класичні кручені, зелені. Ось такий чудовий вигляд мають свічки. Запаковуються в таку картонну коробку, додатково захищені блістерним пакуванням. Свічки мають спіральну форму. Кожна свічка горить до 6 годин. Під час горіння свічка не коптить, не тріскотить, віск не стікає. Згорає до кінця без залишку. Мають таку от приємну око спіральну форму. Знизу свічка 2 см, завдяки чому свічка підходить під будь-який підсвічник. Висота 24 см. Свічки можна купити як поштучно, так і упаковку. В упаковці 40 штучок. Також, окрім таких зелених, є ще стандартні воскові та червоного кольору. Переходіть за посиланням та замовляйте.